Кірхі відбувся концерт Народного жіночого академічного хору імені Світлани Фоміних Миколаївського коледжу культури та мистецтв, який щойно повернувся з Німеччини із престижного міжнародного конкурсу камерних хорів, де посіли друге місце і отримали спеціальний приз. Що є Народний жіночий академічний хор імені Світлани Фоміних? Це кришталеві голоси чарівних жінок, яким сьогодні підкоряється Європа. Ось воно йдуть до сцени. Легкі, струнки і всі як одна талановиті. Нам пощастливилось пройти кастинг і попасти на міжнародний конкурс камерних хорових колективів в Германії, в місті Марктебердорф. Этот конкурс – это конкурс хоров high level, высшего уровня. То есть мы соревновались с профессиональными коллективами со всего мира. Репертуар, що представили на конкурсі у німецькому містечку Марктобердорфі, був досить насичений і складний. Але наші хористки впорались. Діло честі було представити культуру не ущербною, а культуру максимально высокого уровня. И нам, то есть, грело то, что мы яркие, нам есть что показать Европе. Привітати конкурсантів з перемогою та високою оцінкою їх діяльності прийшли миколаївці, колеги і друзі. Самое главное то, что этот хор действительно профессиональный. И поддерживая Татьяна Островская в традиции Светланы Григорьевны Фоминых, она ставила силу духа ее профессионализма и понимания, что сегодня хоровое искусство остается редким. Хор – це найскладніший вид мистецтва, адже це живий голос людини, такий ніжний і такий хрупкий. Хор наш – это імідж городу, это імідж області, это імідж нашей Украине. Аніта Рашевська, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.